Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події понеділка та вихідних від наших журналістів далі у випуску. У Нацгвардії поповнення. У Дніпрі 230 новобранців присягнули на вірність Україні. В нашому місті військову службу проходитимуть призовники з 8 областей. Місячний курс молодого бійця вони опанували в навчальному центрі Нацгвардії. Тепер на них чекає півторарічна служба. Більше знає наша Лідія Дмитрашко. Присягаюся виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присяга ніколи не забуде українським народом. 20-річний Артем серед 230 новобранців Нацгвардії, які присягнули на вірність Україні. Загальну військову підготовку хлопець проходив протягом місяця у навчальному центрі Нацгвардії у Дніпрі. Перша неділя була адаптивною, тобто нас привезли з дому сюди, і ми не розуміли, що коїться. Але з часом, десь неділька друга, наші мізки почали звикати до цього. Також було дуже багато фізичних вправ, стройова підготовка, яка й допомогла нам з гідністю пройти військову присягу. Пліч-о-пліч з Артемом служитиме і новобранець Олександр. Він родом з Вінниччини. Хлопець розповідає, рівняється на батька і брата, які свого часу також служили у війську. Тато говорив, що дуже хорошо, що би хотів, щоб я пішов в армію, щоб став настоящим чоловіком, як говориться. Мама переживала, звісно, за все. Вони, ну, жінки, вони такі чутливі до цього всього. Дівчина, то, звісно, плакала. Бо, ну, я б не хотіла, щоб я йшов на цілий рік. Але говорила, що треба чекати. Фізичні навантаження, правильне харчування та чіткий розклад дня. За місяць підготовки це стало нормою для військовослужбовців. Командир навчальної роти розповідає, новобранці навчилися стріляти, стали більш організованими та уважними. Перший етап навчання у нас була загальна військова підготовка. Основну увагу ми звернули на фізичні підготовці, вогневі підготовці і стрільові підготовці для того, щоб військовослужбовця підготовити до присяги. Другий етап – це вже за призначенням. Які підрозділи вони будуть розподілятись, у таку підготовку вони будуть проходити на протязі 3 тижнів. Після курсу молодого бійця військовослужбовці будуть нести службу в патрульних батальйонах та підрозділі оперативного призначення. Військовослужбовці нашої військової частини будуть залучатися до несення служби з охорони громадського порядку в місті Дніпро. І хочу наголосити, що особовий склад строкової служби вони не залучаються до виконання завдань в операції Об'єднаних сил. Строк служби – 1,5 роки, але через 4 місяці за бажанням військові зможуть підписати контракт і пов'язати своє життя з армією на 3 роки. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Поліція знайшла водія рейсового автобуса, який втік з місця аварії поблизу Кам'янського. Про це повідомляють в Нацполіції Дніпропетровської області. Поліціянти вручили кермувальнику повістку і зобов'язали з'явитися у відділення. Після автотрощів, які постраждали 15 пасажирів, водій 3 дні поспіль переховувався в Кам'янському. Зараз правоохоронці проводять судово-медичну і автотехнічну експертизи. За фактом аварії порушено кримінальне провадження. Якщо провину водія доведуть, йому загрожуватиме від 5 до 10 років тюрми. Аварія сталася 23 липня. Водій не справився з кермуванням, автобус впав у кювет з водою, транспорт почало заливати. Постраждалих пасажирів ушпиталили до міської лікарні. Поліціянти управління протидії наркозлочинності викрили 44-річного мешканця Петриківського району, який збував наркотики в Кам'янському та у прилеглих населених пунктах. Під час обшуку будинку чоловіка правоохоронці вилучили сліп-пакети з метамфетаміном, амфетаміном та канабісом. А ще електронні ваги, банківські картки, мобільні телефони, травматичний пістолет. Все вилучене направлено на експертизу. Вирішується питання про притягнення наркодільця до кримінальної відповідальності. Подарункові сертифікати у СІЗО. Міністр юстиції Денис Малюська представив нову послугу – придбання подарункових сертифікатів на проживання в камерах з поліпшеними умовами. За його словами, сертифікат можна купити на сайті Мін'юсту. Слід обрати слідчий ізолятор, кількість днів ув'язнення і оплатити послугу, після чого отримати сертифікат. Строк дії документа – півроку. Якщо протягом цього терміну власник сертифіката не взятий під варту і не потрапить до слідчого ізолятора, то кошти зарахують як благодійну допомогу для відповідного СІЗО. У Дніпрі платні камери запрацювали в травні у 4-й установі виконання покарань.
Гроші за перебування в таких апартаментах йдуть на ремонт безкоштовних камер. Правова допомога у кишені. Міністерство юстиції презентувало новий мобільний застосунок «Безоплатна правова допомога». Тепер в один клік можна отримати консультацію, підтримку чи роз'яснення прав і обов'язків. За допомогою мобільного додатка можна зателефонувати на єдиний номер безоплатної правової допомоги та отримати консультацію юриста, замовити письмову юридичну консультацію, подати запит на адресну правову допомогу. У Мін'юсті також працюють над тим, щоб було якнайлегше подати документи для отримання безоплатної правової вторинної допомоги, тобто адвоката, який представлятиме особу в суді державним коштом. У Дніпровському районі поза межами села Дослідне горіла трава. Через вітряну погоду полум'я швидко розповсюджувалося. Пожежникам, які прибули на ліквідацію осередку, довелося викликати підмогу. Адже води в цистерні було недостатньо, а навколо відсутні природні та штучні вододжерела. Полум'я знищило суху траву на площі 2 гектари. Рятувальники вкотре прохають містян не спалювати сухостій та сміття. Вогонь може перекинутися на житло та господарські споруди, нанести шкоду довкіллю. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить суха трава на площі приблизно 2 гектари. Пожежу локалізовано о 15 годині 34 хвилини та ліквідовано о 16 годині 15 хвилин. На місці працювало 3 пожежно-рятувальних відділення. Новий дім. В Кам'янському вручили ордери на житло постраждалим від пожежі на вулиці Дубініна, 5. Вогонь зробив непридатними для проживання 24 квартири. Понад місяць погорільці мешкали у рідних, знайомих чи в гуртожитку. Нині 5 родинам вручили ордери на квартири з комунального фонду. Решта погорільців протягом 2 тижнів отримає компенсацію на придбання осель. Подробиці в нашої Дар'ї Пшеничної. Майже 1,5 місяця вони тинялися по чужих домівках. Бо все, що люди нажили, забрала пожежа. Вогонь вщент знищив 24 квартири по вулиці Добініна, 5 у Кам'янському. Без даху над головою залишилися понад 50 мешканців. Серед них і родина Турчиних. Кажуть, спершу були в розпачі. Зараз життя потрохи налагоджується. Жутке состояние, жутке. В 50 лет поміж, ти бомж, і у тебе нет нічого. Ничего. Дочка как выскочила в ночной рубашке, вот первые сутки она в ней проходила. Предложили жилье, ну мы ездили, смотрели эти квартиры, ну то, что понравились, там, ну выбрали. До гри дригом пожежа перевернула життя і Марини Шарай. Коли загорівся будинок, розповідає дівчина, вона була за містом. Повертатися вже було нікуди. Понад місяць вона з родиною жила у гуртожитку. Кошти виділила міська влада. Нині всі радіють. Знов житимуть у власній квартирі. Мы осматривали квартиры перед получением и безумно благодарны за то, что осталась такая хорошая квартира и практически такая же, как потеряна. Після пожежі міська влада виділила погорільцям матеріальну допомогу на переоформлення документів і першочергові потреби. А також запропонувала постраждалим подивитися квартири, що перебувають у комунальній власності міста. Житло з комунальної власності взяли 5 родин. Проводили експертну оцінку. Фирма, которая с лицензией, провела экспертизу каждой квартиры. И какая стоимость этой квартиры? Там, где был разделен лицевой счет, люди получили 2 однокомнатные квартиры. Одна семья получила 3-комнатную квартиру. І 3 сім'ї отримали 2-комнатні квартири. Постраждалі, які не знайшли собі квартири в комунальній власності, отримують компенсацію до 200 тисяч гривень на придбання житла. Протягом 2 тижнів власники згорілих квартир отримують гроші на особисті банківські рахунки. Ми виділили кожному жителю матеріальну допомогу і виділили средства на оформлення документів і на проведення ремонтних робіт. Загалом з міського бюджету на вирішення проблем погорільців виділили 5 мільйонів гривень. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували цуциків. До служби порятунку зателефонувала мешканка вулиці Шахтинської індустріального району Дніпра і повідомила, що 4 цуценят знаходяться у комунікаційному колекторі і не можуть вибратися. 4 лапи сиділи на глибині майже 1,5 метра. Рятувати песиків було непросто, кажуть надзвичайники. Колектор був майже повністю перекритий залізобетонною плитою. Пожежники за допомогою гідравлічного інструменту посунули плиту та дістали бідолашних нагору. Вухастиків забрала місцева жителька.
Виходять з літака, як з автобуса. Цими днями парашутисти святкують своє професійне свято. Аби безстрашно зробити крок у повітряну безодню, тренуються змалечку. Парашутисти, які стрибають на аеродромі в Майському, розказують, аби стрибки були видовищними, інколи вдягають піонерську форму та навіть прихоплюють із собою в небеса човен. Чим ще дивують підкорювачі неба, дізнавалась наша знімальна група. За дружкой не обгоняя, не перемешиваясь, как стояли. Дисципліна, концентрація, уважність та виконання інструкцій – це головні правила парашутиста, розповідає засновник парашутного клубу Сергій, який стрибає вже 35 років. Каже, парашутисти – люди з почуттям гумору. Беруть із собою в небеса човен, гумову жінку, стрибають і в піонерській формі та з барабанами. Коли в 90-ті роки не було прыжкової, ми все одно шукали, як прыгати. Да. Однажды я когда-то залез на гостиницу «Парус» и прыгнул оттуда с парашютом. Высоты, конечно же, не хватило далеко улететь. Я приземлился на территорию, охраняемой территории. Был повязан милицией, сдан в участок. Да, да, за хулиганство. Вот. Поэтому во всем мире эти прыжки запрещены. Но парашутиста ничто не остановит. Аби стати професійним парашутистом, попереду нелегкий шлях. Спочатку стрибнути мінімум 20 разів. Якщо ж ви бажаєте просто відчути адреналін, то крок у повітряну безодню можна зробити самотужки або з інструктором. Для стрибка наодинці з тисячометрової висоти потрібен 6-годинний інструктаж та екзамени. Для стрибка в тандемі з інструктором з висоти 4 тисяч метрів знадобиться лише півгодинний інструктаж. Владу стрибок з парашутом подарували на день народження. Каже, мріяв про це все життя. Мої емоції зашкалювали, скажімо так. Когда вылетаешь с этого самолета, когда резко разгоняешься вниз, вообще супер, просто, ну, не передавайте словами, надо попробовать, обязательно. У парашутному спорті існує безліч стилів. Зокрема, парашутисти роблять у повітрі акробатичні трюки, разом створюють різні фігури. Дії спочатку відпрацьовують на макеті літака на землі, а вже потім досягають злагодженості в небі. Ми самі не знаємо. Першу фігуру із трьох наших предусмотрених. Так як ми строїмо здесь на землі, точно так же ми повинні построїти в воздух. Олексій працює парашутним інструктором. Перше стрибнув з цікавості 11 років тому. З того моменту, каже, небо його не відпускає. Розповідає, в парашутистів є й свої забобони. Вони не кажуть слова «останній», а лише «крайній». А після тисячного стрибка спортсмену жбурляють в обличчя торт. Ми їздили в Африку, да, групою пригати, і там нас зустрічали на аеродромі. Вот как мультики, не знаю, 50 или 100 детворы такие, негритята, которые стояли, и когда все парашютисты приземлялись, они просто все в восторге хлопали, прыгали, скакали, вот, это было незабываемо. У 13-річного Дениса це вже 141-й стрибок. Цього літа планує досягнути до 200-го. Хлопець займається парашутним спортом з 10 років. У мене вся сім'я прыгає, папа прыгає, брат прыгає, і я почав прыгати. Наша знімальна група так сповнилась емоціями та азартом, що теж вирішила відсвяткувати День парашутиста стрибком. Це страшно, це складно. Я це зробила. Молодець. Я в шокі. А твої впечатлення, Саша? Я просто в шокі. Ще хочеш? Ні. Значит, поздравляю тебя с первым прыжком. Желаю дальнейших успехов в парашютном спорте. Мы прыгнули прыжок тандем, высота 4200, самолет Л-410, 60 секунд падали, и скорость вертикальная была 225 км в час. У-у-у, класс! Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Реалізуйте свої мрії та не бійтесь досягати нових вершин. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.